Реформа харчування шкільного в Одесі розпочалася задовго до моменту, коли ми повинні були розробити нове меню, тому суттєво меню у перших четвертих класах не змінюється. Єдине, що ми додаємо до нього більшу кількість кисломолочних продуктів, збільшуємо кількість овочів та фруктів. У дитячих садочках також розроблене нове меню. Найближчим часом ми ознайомимо з ним батьків і розмістимо його на сайті Департаменту освіти, у соціальних мережах та зможемо передати засоби масової інформації. Воно також доволі цікаве, і батьки бачать, що на сьогодні змінено вартість харчування, тому, звісно, і в харчуванні дітей дошкільного віку також з 1 січня відбуваються певні зміни. Це збільшення кількості страв з м'яса, збільшення кількості бобових, зменшення мучних страв, страв з борошна, макаронів, випічки, зменшення кількості цукру, який додається до страв, тому іноді для дітей це є досить незвичним. Але досвід шкіл показує, що ми досить швидко пристосувались до новітніх змін у меню. Я бачу у соціальних мережах інформацію про те, що змінюється питний режим. Це не так. Пити діти мають таку ж кількість разів, як це було і до реформи харчування. Навпаки, навіть кількість напоїв, які входять до меню харчування дітей дошкільного віку, збільшується і урізноманітнюється. Додаються компоти, зменшується кількість консервації. Соки тепер можна буде надавати дітям тільки ті, які не містять в своєму складі консервантів та цукру, тобто харчування стає більш здоровим.